Ви слухаєте передачу «Наші молоді русинські поети». У гостях у нас Іван Бенячовський, молодий русинський поет. Книжка із фішкою – це подарок вуйка Івана для самого Міші Стана. Подарив мені свою книжку, а в ній з автографом записку. А вся фішка книжки в тому, що написана вона по-простому. Говорились, як діда починав тема. І нині це і буде актуальна тема. Гучарський труд. Ідуть стрижки у полонину, файну білу Божу днину, дай нам, Боже, щастя днесь і нагодик цілий весь. Загусляли гусляші, чути гудьбонь в долини, йдуть з вуцьками вучарі, на зелені полонини, чингітьови звонарі, епні хлопи в легіні, а за ними їхнє стадо, ззаду плещуть возарі, вуці, кози і козята, стрижки білі, стриженята, всі пилують полонину, файну Божу білу днину. На череслах пояси, файні красні череси, вучері йдуть з отаров, мають дуже мудрі пси. Радується серце моє, коли вижу я сякоє. Ей, сятив бися тот труд, всі го каторжним зовуть, бо і заранася трудити, обувуці пошорити, пак мотати полонину, онь до ночі білу днину. Пси будуть їм помагати, будуть стадо дозирати, фурт го будуть сокотити, бо го звір не смів скітити. За отокою прийде час, сир і вурда буде в нас. Бринза з стаканом гарячим, ей, бо добра їй, бо клас, а до того ще й вина і гостина допода. Дай нам, Боже, сяке днесь і нагодик цілий весь, бись ми мали у дворові коні, коси та й корови, свині, кури, кугути, вуці, коти і ще й пси, фазани, перепеліці, малі козята і телиці, гуси, качата і пацята, заєці й заїчата. Ей, бо красна в то парада, душа моя тому рада. Радуюся, як лелик, поясильський легіник. Іван Бенячовський, 2018 год. Стих «Любов до отцюської землі». Я весь пропитаний од нух до голови, оту любов ми з дитинства прискипили до світа Божого, до отцюської земли, яку до мене правці любили. І просто вроді все, но в то не так. Журене б я хоч все розумію, ота любов до рутини вмре зо мною. Колись от прийде час, тривав би, но не смію. Ну а тепер, доки жив я, все не гадав бом серцем оповити ту неповторну велич і красу, або враги не сміли приступити. А ну, кажте ми на світі русина, що землю материнську ненавидить, котрого з ревом не болить душа, не буде жадного такого місця видить. Хоч ми й разні русини, бо світ такий, но то, що в серцю у нас од нас не удобрати, русинська земля, подкарпатська наша Русь, ти ще будеш з русинами процвітати. Іван Бенячовський, 2018 год. Мої дороги. За плечима много пройдено дорог, і всі до отцюському вертаються порогу. Туди, де мродився колись, і де я рус. За кожну днину дякую я Богу. А ще не раз їм тяжко заривав, обернувся, як блудна та дитина, бо русин я не раз усім казав, що туйка моя рудна верховина. Рутини і свята моя земля, ти нігде не умреш у моєму серцю, бо ти у жилах моїх і крови пульсірувати будеш аж до смерти. Іван Бенячовський, русинський поет, 2018 год.